що найголовніші дві речі, найбільш важливі, це життя і воля. Тому що це найцінніше, що є у людини. Наших людей побороти не можна, тому що найкращі люди, вони зараз об'єднуються. Війна показала ще одну суттєву відмінність нас від росіян. Це ставлення до тварин. Поміщуючи людину у в'язницю, ми хочемо, щоб вона не спричинила нам шкоду. І коли вона звільнилася з в'язниці, вона стала кращою. Наркоманію в'язниця не лікує. Маємо спочатку знати свої права, маємо дотримуватися встановлених правил і маємо чітко писати звернення, якщо ваше право порушене. Коли держава створює дискримінаційні умови для певної категорії громадян, при тому, що вирок суду не карає позбавленням або ускладненням доступу до медичної допомоги. Але це на сьогодні, на жаль, у нас існує. До війни я займалася захистом прав людини в сфері виконання кримінальних покарань. Ми розробляли реформу пенітенціарної медицини. Ми намагалися змінити законодавство і доволі успішно для того, щоб права людини дотримувались навіть, коли людина перебуває в ізоляції. Але коли почалася війна, довелося трішечки розширити свою сферу діяльності. Я пам'ятаю, як ми готувалися до початку війни, тому що в пресі вже говорилося про це. І ми з родиною прийняли ключове рішення, що ми нікуди не будемо їхати, і ми будемо все робити для того, щоб наша країна перемогла. Тому що якщо всі виїдуть, хто буде боронити тоді країну? Але коли почалася війна, боронити країну не вдалося. Нам не вистачило ні зброї, ми ходили і намагалися її отримати. В перший день ми ходили до військкомату. Але, мабуть, я не дуже підходжу на роль саме службовця Збройних сил України. І єдине, куди мене взяли, це було ДФТГ, добровільне формування територіальної громади. І саме в ньому я провадила свою діяльність. Звісно, я не копала окопи, я не стояла на КПП, але було дуже багато питань юридичної сфери. Як у людей, які проходили службу в ДФТГ, так і у людей, які проживали або виїжджали з територій. І от ми разом з колегами, з однодумцями, ми займалися чим? Ми знаходили гуманітарну допомогу, допомагали біженцям. Я намагалася роз'яснити, підтримати людей, які працюють саме в ДФТГ, проходять службу, стоять на постах і виникають питання і щодо повноважень у перевірці документів, і щодо оформлення видачі зброї. Ми готували проекти наказів, тобто я працювала як юрист. Додалися проблеми із системою виконання покарань. Якщо раніше ми переважно говорили про те, що накладаються стягнення незаконно, там, або там якісь права там порушуються і не даються пільги засудженим, то зараз виникло дві ключові проблеми. По-перше, це не евакуація установ виконання покарань. По-друге, засуджені не розуміли, яку межу вони можуть перейти, якщо буде відбуватися захоплення установи, яким чином вони можуть захищатися. Почали додаватися окуповані установи виконання покарань. І там взагалі не було нового такого рівня порушення прав людини. Плюс особи, які звільнялися. Я дуже дякую своїм колегам, які спільно зі мною акумулювали зусилля. І ми почали зустрічати людей, які звільнялися з установ виконання покарань. І раніше їм було важко дістатися до обраного місця проживання. А зараз дуже часто це місце проживання опинялося на території, яка була або районом бойових дій, або окупованою територією. Людина не знала, куди їхати, не мала коштів і не знала, як взагалі забезпечити свою безпеку. І ми знайшли координаторів по областях, ми координували цю діяльність, розробили план, як ми будемо людей зустрічати, де ми їх будемо селити, як ми будемо допомагати їм дістатися до обраного місця проживання. І таким чином, на мою думку, ми пробували оті механізми, які можна буде потім запроваджувати в практику. З війною життя змінилося в тому сенсі, що із звичного планового режиму роботи
додалося дуже багато нових викликів і завдань, на які слід було реагувати. 24 лютого, там, де я проживаю, майже, мабуть, 80% мешканців, вони поїхали. І люди, які поїхали, вони залишили своїх домашніх тварин хатніх. Причому більша частина вигнала їх просто на вулицю. Ну, мабуть, вважали, що так гуманно. І ці собаки почали збиватися в зграї, і ми почали їх годувати. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, зачинилися всі магазини, зникла вся їжа з прилавків. І взагалі нема було де купити навіть собачої їжі. Але оскільки у нас є кілька собак, то ми мали запаси, і у нас були морозилки, і був сухий корм, і ми почали годувати. Потім до нас почали звертатися люди небайдужі, які починали чути, що у сусідів там зачинена собака плаче, і вони просили їжі, щоб її годувати. Були навіть випадки, коли 4 собак люди закрили у вольєрі і виїхали. І згадали, написали в групі цієї місцевості, лише через тиждень, що ми там зачинили собаку. Була ще одна собака Канекорси, її теж закриту залишили у дворі. І люди через тиждень написали в зоозахисній групі, що вони просять поїхати і погодувати цю собаку. І от ми бігали між людьми, ми бігали між тваринами. А потім почали реагувати на заклики в інтернеті. Зокрема, звернулися волонтери одного із збройних формувань з проханням, що потрібні люди з великими автомобілями, щоб виїжджати на території, які зараз звільнені. І проблема була в тому, що потрібно було авто, на якому можна було міняти колеса, тому що вся дорога була засипана уламками ракет, і машина дуже погано йшла. І ми почали з чоловіком їздити, возити їжу, забирати людей звідти. Це було дуже страшно, але головне, що відчувалась можливість допомогти. Допомогти тим, хто цього потребував. Війна показала ще одну суттєву відмінність нас від росіян – це ставлення до тварин. От завжди кажуть, що у ставленні до тварини проявляється те, яка людина. І росіяни, ви ж подивіться, вони таке творять, вони їх вбивають, тварин, вони забивають свійських тварин, вирізають у них шматки м'яса. Вони їли собак, причому неодноразово, і це доведено. У нас же люди, вони об'єдналися і почали собак рятувати. Люди їздили на окуповані навіть території, залишалися на окупованих територіях з собаками. От ми годували щодня близько 30 собак лише по тій місцевості, де ми живемо. Дуже багато породних собак було викинуто. І вони до нас всі приходили такими невеличкими партіями, і ми їх годували. Звісно, знаходились люди, які казали, що треба їх постріляти, цих собак. Але я дуже вдячна, що багато знайшлося однодумців, які сказали, що собаку треба любити і годувати, і вона не винна, що її людина викинула. Ми допомагали навіть в цей час, було дуже приємно, що ми вилікували за власні кошти кількох собак, і вони знайшли домівку. Тобто люди всиновлювали тварин навіть в цей період, коли самим важко, вони забирали тварин з вулиць, щоб їм допомогти. Нам допомагала і КПМ. Київський центр поводження з тваринами. Вони забезпечили і безкоштовну стерилізацію, і лікування ряду тварин. І за це їм велика вдяка. Але волонтерів було значно більше. Потім почали завозити і корми. Але перший момент було дуже важко. І ми об'єдналися, ми ділилися тим, що у нас є. Ми навіть роздавали котячий корм для годування собак. Ми годували котів собачим кормом, ділилися тим, що є, і ми вижили, і тварини вижили. І коли люди почали повертатися, вони почали повертатися до своїх домівок. Спочатку зникли з вулиць породні собаки, а потім залишились лише ті, які завжди були безхатніми, і ми їх годували і таким чином. Тому людей дуже багато добрих. Дуже багато тих, хто допомагає, і я хочу, щоб це залишилось і після нашої перемоги. Добре утро, вон мої друзяки, не всі, а ззаді там ще бігуть. Будемо кормити, кожен день. Мої красавці. Почали стріляти, було дуже страшно.
І ми обговорювали, як ми будемо діяти. Може, це якось і наївно звучить, але ми, коли не отримали зброю, ми наробили коктейлів Молотова, поставили у дворі, поставили в гаражі, поставили в автомобілях і вирішили, що якщо орки дійдуть, то ми будемо підривати автомобілі і намагатися забрати їх побільше з собою, тому що ну, ми не хочемо жити не при окупації, не при іншій владі. Ми хочемо жити в нашій вільній європейській Україні. І я хочу сказати, що завдяки війні, якщо можна так сказати, я зрозуміла кілька речей. Ну, по-перше, я зайвий раз підтвердила ту думку, яка у мене була завжди, що найголовніші дві речі, найбільш важливі, це життя і воля. Тому що це найцінніше, що є у людини. По-друге, війна, ну це про це всі говорять. Вона показала, хто є хто. І ми закумулювалися, ми знайшли стільки однодумців, людей, які готові працювати і допомагати іншим, що це просто неймовірно. У мене зараз син пішов майже з перших днів, син, мій брат, вони пішли до Збройних сил, щоб захищати нашу батьківщину. Я, звісно, за них переймаюся, але вони теж говорять, що наших людей побороти не можна, тому що найкращі люди, вони зараз об'єднуються. І я сподіваюся, я вірю в це, що після війни все-таки залишаться. Оці люди, які змогли об'єднатися на захисті країни, на допомозі країні, вони будуть і далі робити реформи. І у нас все буде лише добре.